Доброго дня. Чесно кажучи, більш ніж здоволений позицією голови комітету. Не вбачаю жодного конфлікту інтересів, тому що ми зараз будемо говорити саме про вшанування жертв багатьох бояр. Дуже дивним мені є акцентування на етнічному походженні, що я знову-таки українець був ініціатором і готовий далі бути ініціатором безлічі законопроєктів, які пов'язані з вшануванням пам'яті українців, євреїв, поляків, всіх таких, які загинули в українській землі. І тут етнічне походження не має жодного значення, йдеться про якусь громадянську відповідальність щодо того, щоб в Україні були належно вшановані всі люди, незалежно від нього етнічного походження. Але перейду безпосередньо до цієї постанови. Отже, цього року 80 років трагедії Бабиного Яру української держави зроблено багато для того, аби вшанувати пам'ять її жертв. Але очевидно, що ці сумні роковини – це додатковий привід для того, аби сконцентрувати свої зусилля і продовжити цю роботу. Крім того, звичайно, що є додатковий чинник, який актуалізує зараз цю тему, і це той додатковий чинник, про який вже тут неодноразово говорився на дискусіях. Мова йде про спробу реалізації на території цього місця пам'яті російського проекту за підтримки російського бізнесу, який, на нашу думку, є достатньо небезпечним підходом до меморіалізації Бабиного Яру. Власне, це і спонукало нас до підготовки цієї постанови. Я дуже вдячний понад 30 депутатам з всіх фракцій і груп, фактично за винятком ОПЗЖ, які є співавторами цього законопроекту. Дуже вдячний, що і експерти, і історики, які брали участь в розробці державної концепції меморіалізації Бабиного Яру, теж консультували нас при розробці цієї постанови. Отже, що є в постанові? У цій постанові ми закликаємо до об'єднаних зусиль всього українського суспільства для запобігання повторення злочинів проти людності та будь-яких проявів геноциду. Постанова визнає за необхідне забезпечити належне вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру та реалізацію в зв'язку з цим заходів, передбачених ще попередньою постановою рекомендації 70-75-х роковин трагедії Бабиного Яру, які були ухвалені постановою Верховної Ради в 2016 році. В постанові так чітко окреслено, ми пропонуємо вважати неприпустимою участь у будь-якій формі реалізації заходів вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру, організації, засновниками яких є керівники, бенефіціарні, власниками яких є громадяни держави-агресора, тим більше російських юридичних осіб. Постанова доручає уряду розглянути та затвердити проєкт концепції комплексного розвитку меморіалізації Бабиного Яру з розширенням меж національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр, який розроблений робочою групою в Інституті історії Академії наук України і був поставлений нас тут на комітеті. Також доручається уряду розробити та подати на розгляд парламенту проєкт державної цільової програми, спрямований на забезпечення комплексного розвитку меморіалізації Бабиного Яру. І, звичайно, передбачити належне фінансування визначених цією постановою заходів як у нинішньому році, так і при плануванні бюджету на наступні роки. Переконаний, що ухвалення цієї постанови врешті-решт розставить всі крапки над «і» в гарячих суспільних дискусіях, покаже врешті-решт власне державні пріоритети в реалізації, в меморіалізації пам'яті жертв Бабиного Яру. І я переконаний, що це якраз дуже важливий крок для того, щоб пам'ять про Бабин Яр, про всіх жертв Бабиного Яру була тим чинником, який буде об'єднувати українське суспільство. Чи це буде дуже вдячний за підтримку цієї постанови. Дякую, пане Володимире. Я прошу членів комітету висловити свою позицію щодо цієї постанови і хотіла б зараз уточнити, скільки присутніх зараз у нас є членів комітету, оскільки в залі у нас знаходиться ще п'ятеро. І включено троє жінських, Дима, Нагутов, Юрдуль. Я прошу підтвердити свою присутність, пане Княжицький, ви з нами? Пане Микола. Я з вами, я підтримую постанову Володимира В'ятровича і пропоную за неї голосувати. Дякую, пані Софія. Пане Нальотов. Так, я з вами. Дякую. І пане Абдулін. Пане Абдулін, є? Отже, нас є 9. Я так само, Софія Федина, підтримую постанову Володимира В'ятровича. Повністю погоджуюся з позицією. Отже, станом на зараз присутніх є 9 членів комітету, 5 тут в приміщенні, 4 на Zoom-зв'язку. Тоді
ще раз звертаюся до членів комітету із проханням висловити свою позицію. Якщо ви не, якщо вона не буде висловлена, тоді будемо переходити до голосування. Хтось бажає висловитися? Шановні колеги, Руслан Кавацюк, представник фонду, який було згадано в виступі пана В'ятровича, чи можемо мати... Так, пане Руслане, хвильку, я тоді, якщо зараз не виявиться бажаючих з-поміж народних депутатів, тоді ми вам передамо слово і представникам громадськості, Академії наук, можливо, тобто хто хоче тоді висловитися, я вже передам. Отже, народні депутати, немає бажаючих. Тоді, будь ласка, пане Руслане, ще раз представтеся і вам слово. Дякую. Доброго дня, шановні народні депутати, шановні колеги, гості засідання. Оскільки було згадано в такий трохи, скажімо так, упереджений спосіб нашу діяльність і знову продемонстровано спосіб навішування ярликів на українські громадські організації, я почну коротко з цитати Міжнародної хартії меморіальних музеїв. Вона каже в своєму першому пункті, що спільна культура пам'яті не може і не повинна регламентуватися спеціальними розпорядженнями. З огляду на надзвичайно різний історичний досвід, меморіальні музеї мають прийняти співіснування різних комеморативних імперативів, спрямованих на плюралістичні культури пам'яті. Інституції повинні прагнути до співпраці, а не змагальності, яка може призвести до боротьби за домінування. Мені здається, що це саме той випадок, про який говориться у цьому першому пункті Міжнародної хартії меморіальних музеїв, і саме про її радше порушення йдеться. Я можу лише сказати, що нам видається важливим уникати політизації та інструменталізації історії. Інакше це все виглядає як дорога до таких, знаєте, напівтоталітарних країн. А саме за цінності свободи зараз бореться наша країна. Тому з нашої точки зору цей проект постанови робить більше шкоди, аніж користі, і де-факто віддаляє нас від європейського цивілізаційного простору. І, до речі, є певні питання також і щодо юридичних аспектів проекту цієї постанови, на які ми також би хотіли звернути увагу. Про них більш детально і фахово скаже моя колега Марина Корнієнко, директор. Пане Тарасе, дякую. Але справа в тому, що ми не будемо сьогодні обговорювати. Ми вже обговорювали на попередньому, і ми вам дали слово, так, включили вас. Що можна відразу говорити? Я дуже здивований тим, що такого роду постанови вважаються якимось диктатом з боку держави. Катарі. Хочу нагадати, що постанови, які присвячені тим чи іншим трагічним, зокрема, роковинам історії України, регулярно приймаються українським парламентом. І тільки сьогодні, кілька хвилин перед тим, ми говорили про ще одну трагічну сторінку української історії, вже сучасну війну, вшанування пам'яті дітей загиблих, і того в цьому авторитарного немає. Хочу нагадати, що крім таких постанов загальних про ті чи інші трагічні роковини, які відзначаються в Україні, ми мали низку постанов, які присвячені, які ухвалені парламентом, присвячені безпосередньо і Бабиному Яру, в 2016 році була ухвалена така постанова, тому і якісь оцінки цього проєкту, як такого, що нібито свідчить про недемократичні цінності, вони є дуже дивними і дуже далекими від цього. Це нормальна практика, і далеко не тільки в Україні, але й в сусідніх державах, де та держава так само таким чином, через різного роду законодавчі акти, виявляє свої чіткі позиції щодо важливих для держави питань національної пам'яті. Пані головуюча, в мене до вас є прохання. Дивіться, в цій постанові ні про жодні фонди, яких є багато, ні про інші організації не йдеться. Йдеться про вшанування пам'яті Голокосту. І я вважаю будь-які спроби прийняття цієї постанови антисемітськими і антиукраїнськими діями будь-яких людей. І я попрошу далі, а я вважаю такі заяви антисемітськими і антиукраїнськими в обговорення нашого комітету не включати, тому що ми обговорюємо текст постанови, а не те, як нам не вшанувати жертв Голокосту. Прошу ставити на голосування. Дякую. Дякую, пане Миколо. Ми вас почули. Ми якраз прийшов Павло Миколаєвич. Ми будемо переходити до голосування за дану постанову. Отже, так,
Шановне товариство, ми не будемо обговорювати зараз постанову, тому що позаминулого комітету ми вже про це все переговорили. Я тільки хочу узгодити кількість народних депутатів, які зараз... Дев'ять. Отже, нас дев'ятеро, тому ставлю на голосування питання про ухвалення проєкту постанови про додаткові заходи з ушанування пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру та Голокосту. Реєстраційний номер 5290 від 19 березня 2021 року за авторства пана В'ятровича та багатьох інших. Отже, хто за даний проєкт постанови? Прошу підняти руку. Федина за. Княжицький за. Отже, шестеро присутніх за. Хто утримався? Нальотов утримався. Ще всього 10. Четверо утрималось. Проти? Немає. Дякую. Отже, рішення ухвалене. Шановні колеги, дякую всім за підтримку цього рішення. Воно буде дуже важливо. Сподіваюся на підтримку в сесійній залі. Дякую. Отже, продовжуємо роботу нашого комітету. Переходимо до законопроєктів. З опрацювання яких комітет не є головним. І пропоную до вашого розгляду проєкт закону про розгляду. Я читаю і сподіваюся, що він надійде. Проєкт закону про внесення змін до додатка номер 3 до закону України про державний бюджет України на 2021 рік щодо створення меморіального простору пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру та Голокосту. Реєстраційний номер 5287 від 19 березня 2021 року за авторства народної депутатки Тимошенко Юлії Володимирівни та інших. Отже, тут присутній пан В'ятрович як співавтор. Отже, це знову-таки наступний крок до мобілізації Бабиного Яру, підтримки з боку держави. В даному випадку йдеться вже про внесення змін до бюджету для того, щоб отримати відповідну фінансову підтримку в реалізації проєктів, пов'язаних з мобілізацією Бабиного Яру. Я вдячний колегам з Батьківщини, які ініціювали цей законопроект, і закликаю голосувати за нього, підтримати. Дякую. Отже, шановні колеги народні депутати, хто волів би висловитися? Якщо немає, тоді ставимо питання на голосування. Отже, хто за те, щоб підтримати проєкт? До додатка номер державний бюджет України на 21 рік щодо створення меморіального простору пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру та Голокосту. Реєстраційний номер 5287 від 19 березня 2021 року. Хто за? Пане Микито, ми перейшли до шостого питання. Княжицький за. Федина за. Я утримався. Да, ми за. Отже, проходьте, будь ласка, скільки за? Абдулін за, Федина за, Княжицький за. Абдулін за. Отже, шестеро. А Нальотов. Ось стільки за. Отже, скільки за? Потім... Шість за. Хто утримався? З урахуванням Нальотова 13. Мовити про державну підтримку фінансову. Утримався. Там взагалі немає. Отже, утримались. Семеро утрималися. А давайте все ж таки голосувати, тому що люди будуть голосувати або не в залі. Поставте на голосування, проходити присутні. Пане Миколо, ми вже проголосували. Шестеро за, семеро утрималися.
є семеро антисемітів, включаючи Потураєва, які проти фінансування вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Я правильно зрозумів, Микита Руслан? Не проти України. Отже, продовжуємо засідання комітету. Я не розумію. Микита Русланович, мова можна, йшла. Можна мені слово сказати? От зараз пан Княжицький просто образив Потураєва, тому я не можу з цим згодитись. Я відкликаю свій голос зараз. Від самої постанови. Від ставити треба знову повертатися. Чи... Да. Чекайте, щоб відкликати голос по закону, потрібно, щоб дві третини всіх присутніх проголосували за повернення. А по-перше, по-друге, я пана Потураєва не образив, а поставив йому запитання і хотів би отримати від нього відповідь. Микита Руслановичу, з вашого дозволу. Трошки спокійніше з емоціями. Я насправді здивований, що власне другий законопроект, який передбачає просто державне фінансування для утримання державного заповідника з нагоди роковин, 80-х роковин трагедії, які там сталися, на жаль, не отримало підтримку. Це дивно. Цей проект постанови жодним чином не вступає в проект закону, жодним чином не вступає в конфлікти з жодним іншим громадським чи будь-яким іншим проектом. Існує державний заповідник, який потребує фінансування у 80-річчя Голокосту. І не давати його, і не голосувати, колеги, це публічний, так, з моєї точки зору, це публічний антисемітський крок. Тому що ми не можемо не підтримати державний заповідник фінансуванням. Ми в цьому не засуджуємо закони, інші проекти, які можуть реалізовуватися. Тому жодних образ тут немає, мені прикро, і я вас закликаю не робити помилки, все. Шановні колеги, я не хотів, як ви пам'ятаєте, я не хотів висловлюватись з приводу постанови, яку ви підтримали, з приводу проєкту. Попередньому, п'ятого, з приводу цього проєкту, шостого. Хочу сказати наступне. Ніхто не ставить під сумнів необхідність фінансування державного заповідника. Але у мене виникає питання, коли зненацька, ми беремося виділяти гроші, які не були передбачені проєктом державного бюджету для того, щоб профінансувати проєкт, якого, на мій погляд, можливо, він існує. Бачили різні презентації, але підтвердження... Фінансування заповідника, вам взагалі проблеми не має законопроєкту. Це не постанова, це різні речі. Законопроєкти взагалі немає про жодну концепцію, проєкту. Є це про заповідник, який потребує фінансування. Все. Чому тоді потреба зараз виділяти гроші, які не будуть передбачені? До 80-х роковин вважаємо, що для того, щоб перебуватися, треба більше фінансування, ніж в щорічному плановому режимі. Микита Руслановичу, 80 років. Так робилося в 16-му році, так само, до 75-х роковин пам'яті жертв Голодомору додатковий бюджет виділявся для того, щоб заповідник мав можливість приготуватися до, зокрема, цих роковин. Тут не йдеться, ще раз кажу, про фінансування якогось проєкту, йдеться про підтримку заповідника. При тому, що Володимир Попередньою постановою фактично ви заблокували державне приватне. Хочете заблокувати? По-перше, що нічого не ухвалено парламенту. Друге, що ви називаєте державним приватним партнерством, яким чином воно регулюється в даному конкретному питанні? Це гарні слова, які, на жаль, жодним чином ще не підтверджені законодавчим інструментом. Я за державну приватну. Шановні колеги, я вимушений покинути засідання комітету, тому що брати участь в заходах, де не відмовляються вшановувати на державному рівні 80 років Голокосту, я не хочу.
І мені соромно брати в цьому участь, соромно бути присутніми при такому глумленні над пам'яттю людей, які загинули. Вибачте, дякую. Аналогічно, я здивований дуже такою позицією. Я, можливо, трохи розгублений. Я хочу послухати позицію МКІПу щодо фінансування заповідного державного Бабин-Яр. Якщо можна, я виступлю, бо Світлана Валерійовна побігла в НЗС, тому я просто озвучу нашу позицію. Міністерство підтримує проєкт закону, але ми хотіли би просто зауважити, що в нас вже є програма, код 380-1280, якщо на розгляд народних депутатів ми, допустимо, збільшимо суму коштів за цією програмою, щоб не створювати нову, тому що Мінфін завжди нам говорить про застосування програмно-цільового методу при плануванні державного бюджету, яка не передбачає включення під програму. А в цілому саму ідею і мету законопроекту ми підтримуємо. Тоді добре. Значить, якщо ми підтримуємо зараз, якщо у нас буде. Якщо у нас зараз буде зв'язок з паном Кавановим, у нас буде. Є зв'язок, добре. Якщо вони підтримують, то значить, там йдеться Дристан. Пані Лариса, скільки вам потрібно? Скільки вам потрібно? Знаходясь, блядь, сука, за 600. Потрібно що саме просто пану чути? Там закладено зараз 300 мільйонів, а вам скільки потрібно? Ну, 300 мільйонів, в принципі, якщо додуть, нам буде достатньо. Ясно. Просто, щоб це простіше було, бо Мінфін завжди зауважує, що дуже складний процес там створювати додаткові там підкатегорії, підходи в уже існуючому додатку. І вони завжди користуються програмною цінцією. Колеги, у нас є зв'язок з паном Кабановим. Колеги, хто за те, щоб повернутися до розгляду питання номер 5? Хто за? Хто за? Прошу фіксувати. Нальотов за. Абдулін за. Кабанов за. Абдулін за. Є 9 голосів, так? Дякую. Рішення прийнято. Колеги, хто за те, щоб відхилити проект постанови номер 5290? Хто за? Альотов, да. Дякую. Я думаю, він утримується. Кабанов. Кабанов звук отвечає. Да, Юрій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кабанов. Александр Евгеньевич, вы за? Руку поднимите. Если за или нет.
Хто проти? Олександр Кабанов, озвучте свою позицію. Утримався. Рішення прийнято, колеги. Так. Колеги, по шостому питанню рішення було прийнято чи ні? Не було. Колеги, давайте, колеги, я пропоную підтримати шосте питання. Якщо ми повернули до позитивного, можна допомогти. Що саме відбувається? Это 52-87. Там, где мы не голубые. Шановний головуючий, я прошу пояснити позицію щодо постанови, яка була проголосована. Будь ласка, пане Володимире, ми вважаємо, що саме державне приватне партнерство дозволить нам на належному рівні вшанувати 80-ту річницю Голокосту. Я вважаю, що те, що зараз відбулося, це свідоме, по-перше, порушення регламенту, по-друге, Комітет з питань гуманітарної інформаційної політики щойно свідомо зіграв на користь російського проєкту. Це абсолютно неприпустимо. І очевидно, що будемо звертатися до громадськості, інформувати про те, що сталося зараз тут сьогодні на комітеті. Речі, які неприйнятні для українського парламенту. Постанова про вшанування пам'яті жертв Голокосту і Павла Яру була проголосована. Після цього, після яких незрозумілих консультацій, тут постанова переголосована. Я переконаний, що ми можемо з певністю говорити про російський вплив на переухвалення цього рішення. Мені соромно, що колеги, які представляють український парламент, не здатні проявити свої незалежні українські позиції. Мені соромно, що тут, на комітеті з гуманітарної інформаційної політики, цей комітет став ще одним майданчиком для розігрування російських інформаційних ігор. Була образа, коли всіх, хто не проголосував, пан Княжицький назвав антисемітами і особисто Микиту Потураєва. Це образа, на яку я не можу просто дивитись спокійно, тому я і відкликала свій голос. Нічого кулуарного тут зараз не відбулося. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите, як ви ображаєте тих, хто знаходиться з вами в одному комітеті. І все. Колеги, прошу оформити цей протокол, який очевидно вам скажу. Колеги, прошу підтримати проєкт закону номер 5287, оскільки ми почули позицію МКІПу, і вважаю, що дійсно заповідник треба підтримати фінансово. Хто за те, щоб підтримати законопроект 5287? Хто за? Льотов за. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Колеги, наступне питання порядку денного. Проект закону 5238. Авторства Мар'яна Богдановича Заблоцького. Це законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо підтримки вітчизняного книговидання. Номер 5238. Колеги, тут у нас... Що я не розумію, яким чином було ухвалено рішення про перегляд постанови. Дивіть, Павлос. От що не розумію, скільки людей було присутньо тут, скільки людей було присутньо на зв'язку. Немає поки що підтвердження, що було достатньо людей для такого голосування. Пане Володимир, ви не можете зупинити засідання. Не було достатньо кількості людей для такого переголосування.
Прошу ще раз поговорити. Пане Володимире, голосування було ясно. Скільки людей було присутніх? Чи був кворум? Пане Володимире, звичайно був кворум. Я не вів засідання, як був. Я не впевнений. Прошу проголосувати, щоб я не що, ми ж не впевнені. Так, може, ви і за перше рішення прийняли стенограму, подивитися. Дивіться, якщо пан колега Володимир каже, що не впевнений, що зараз було неправильно рішення, чи впевнений він, коли запит? Так, тому що три людини вийшло після цього, коли ви спробували проголосувати. На трьох людей кількість скоро зменшилася. Колеги, давайте без маніпуляцій. Це дуже брудні маніпуляції на дуже чуйній темі. Мені це дуже брудні маніпуляції на дуже чуйній політичній темі. Тому що тоді були присутні і Федина, і Княжицький, і В'ятрович. Ми то, власне, через те, що ми не готові були підтримати другий законопроект. Федини не було. Перепитайте, будь ласка, Федина. Її не було. Товариство, після того, як пішов Княжицький і В'ятрович, я так само залишила засідання комітету. Кворуму не було. Ще раз. Федина не брала участь у засіданні. Кворуму не було. Переголосування не дійсне. Ще раз. Рахуйте, будь ласка. Рахували ви? Не рахували. Ще раз, прошу. Яка кількість людей мало бути так присутні? Прошу. Що значить технічна причина? Вона була відсутня. Вона була відсутня. Софія Романівна, ви були відсутні? Члени комітету, після того, як Княжицький і В'ятрович залишили комітет, я так само залишила участь у комітеті. Повернулася після того, як почали знову обговорювати це питання. Але вже після переголосування. Ті, що були в залі. Сушко, Кравчук, вибачте по прізвищу. Сушко, Кравчук, Рябуха, Боблях, Кутурай. Це ті, що були в залі. Бобуцька. Константинович Ірина Руслановна проголосувала, отримала прізвище. Це ті, що були в залі. Онлайн були Абдулін, Кабанов і Нальот. Кабанов Олександр Євгенович, можете зараз підтвердити, що ви проголосували за повернення? Абдулін, Нальот і Кабанов, прошу. Для чого зараз можна саме робити, якщо вони... А для чого було проголосувати постанову? Ну, того, що, по-перше, дивіться. По-перше, колега Бугуська сказала, що вона хоче відповідати свій голос. Це перше питання. Друге питання. Я не був присутній на голосуванні тільки з тим, що в мене фізіологія організму зараз на даний момент, на той момент, я змушений був покинути зал. Я хотів також, щоб прийняти участь у голосуванні. Ну, от зібралися, ну, ви просто пішли, я не розумію, чому всі повиходили, бо треба було бути на місці голосувати. Ще раз, постанова була проголосована. Після цього здійснено дивні маніпуляції щодо переголосування цієї постанови. Я хочу зрозуміти, що був достатній кворум присутній в залі, перше. Друге, так. Прошу секретаріату пояснити пану Сушку про те, що кворум на першому голосуванні був. Тепер про друге. Тепер прошу пояснити мені. Добре, пану Павлу пояснили, що кворум був на першому голосуванні. Тепер хочу я зрозуміти, що кворум для голосування на другому голосуванні був. Підтвердили ту присутність достатньої кількості. Ні, я хочу, щоб підтвердили ту достатню присутність депутатів, які говорять про те, що в залі і на зв'язку був кворум. Поки що я цього не бачу. Через це я вважаю рішення переголосоване не дійсне. Ну, можете це вважати. Звичайно. Колеги, ось колеги присутні у Кабанов Олександр Ломає. Скажи свою позицію, Олександр. Спочатку було повернення, потім. Добре, і ще раз, яка кількість людей вважається були учасниками цього голосування? Всього один. Один отримався, 9 так.
Можна попросити всіх сідати? І Кабанов. Добре, тепер за перегляд скільки проголосували? Мене запитання до пана Абдулліна. Ви голосували за те, щоб відхилити постанову? Я хочу почути цю позицію. Пана Абдулліна. Пане Олександре, я хочу почути вашу позицію. Чому допит? Якщо людина... Колеги, а що ви зробили? Що ви перетворили цей комітет? Я не розумію. Я комусь тільки розумію. Я когось ображав, перепрошую. Я когось особисто ображав? Ще раз. Я сказала свою позицію. Можна. Ще раз. Я хочу почути позицію пана Абдулліна. Я не тут кожен голос є важливий. Ви говорите, що пан Абдулін проголосував за те, щоб постанову повернули. Я хочу почути підтвердження цього боку. Все. Я для того, щоб зрозуміти позицію пана Абдулін.